Міжнародна конференція бізнесменів в Ужгороді. Фестивальний марафон дитячо-юнацької творчості у Закарпатті. Тиждень здоров'я у словацькій школі. До 500-річчя реформації – виставка робіт етнічних німців України у замку Паланок. «Червена ружа трояка» – фестиваль русинської культури в місті Мукачево. Детальніше про ці та інші події життя національних меншин уже 4 листопада о 17:30 в програмі «Від суботи до суботи».